Голова Велятинської сільської ради разом з громадою села, тримаючи в руках плакати з вимогою повернути їм садок, чекають на голову обласної ради. Мова про будівлю дошкільного навчального закладу, яку ще минулого року сесія обласної ради вилучила від громади та передала в оренду на 49 років приватній особі. За словами сільського голови, рішення ухвалювалось без їх відома. Дізнались вони про це тільки тоді, як в будівлі колишньої аптеки невідомі почали проводити ремонтні роботи. У 17-му році депутат обласної ради прийняли рішення вилучити з оперативного управління від Велятинської сільської ради приміщення дошкільного навчального закладу, приміщення колишньої аптеки, в якому розміщувався дошкільний навчальний заклад, і на який розроблена проектно-кошторисна документація для реконструкції цього приміщення. Пройдено державну експертизу, документація виготовлена, і цього року ми хотіли вступати у міжнародний проект для отримання грантових коштів за проектом «Україна-Румунія», для того, щоб дійсно реконструювати це приміщення. Та незважаючи на підготовку всієї документації по реконструкції будівлі, залучити грантові кошти через рішення обласних депутатів неможливо. Саме тому сільська рада подала до суду щодо вилучення та передачі будівлі в приватні руки. З їх слів, процедура договору оренди відбулась із порушеннями, зокрема, і в оцінці майна. В господарському суді міста Києва 1 грудня винесено рішення, яким визнано договір оренди, укладеного між приватним підприємцем та Закарпатською обласною радою з приводу спірного майна в оренду. Він визнаний, цей договір, недійсним, і Закарпатською обласною радою подано апеляційну скаргу. Справа призначена на 6 березня 2018 року. В свою чергу голова Закарпатської обласної ради стверджує, вилучення майна та передача його в оренду відбувалась законно і не безпідставно. До об'єкту була направлена спеціальна комісія, яка перевірила використання будівлі громадою. Вона протягом останніх 5 років не використовувалась, то жодного садка там не було. Тим більше, що він знаходиться поруч. Було проведено представниками управління Закарпатської обласної ради обстеження використання об'єкту. Він на той момент не використовувався. Тому управлінням було запропоновано вилучити від громади села цю будівлю і передати її в оренду для того, щоб було ефективне використання і наповнення обласного бюджету. Це була будівля аптеки, і фактично вона не використовувалася ні як аптека, ні як садочок. Вони використовували його як склад, як складське приміщення, і не здійснювали його ні утримання, ні реалізації. Хто правий в цій ситуації, наразі вирішуватиме суд. Закарпатська обласна рада подала апеляцію на рішення господарського суду міста Києва. Паралельно з цим, за підсумками візиту громади, голова обласної ради намагатиметься з підприємцем та сільською радою знайти спільні шляхи виходу із ситуації, враховуючи бажання громади створити там дошкільний навчальний заклад.